Безоплатні тести та скасування карантину після подорожей – такі привілеї, на думку євродепутатів, має надавати так званий цифровий зелений паспорт, чи точніше – сертифікат. Європарламент представив свій концепт коронавірусної перепустки, коли вона запрацює і в якому варіанті, розкаже Олена Абрамович. Зелений цифровий сертифікат, який у народі називають ковідним паспортом, наразі в Брюсселі питання номер один. До червня і літніх канікул залишився якийсь місяць, а євроінституції досі не узгодили, як саме має функціонувати цей документ. У Європарламенті його розглядають за терміновою процедурою. Шенгенська зона, яка гарантує фундаментальне право громадян ЄС на вільне пересування, постала перед загрозою існування. Без вільного пересування немає і Євросоюзу. Не буде й економічного та соціального відновлення після тієї шкоди, яку спричинила пандемія. Робота у політичних групах на цю тему просувається шаленими темпами, запевняють євродепутати. От тільки в Єврокомісії, де, власне, імплементують у життя усі ухвалені парламентом ініціативи, не завжди погоджуються з реальністю висунутих. Найбільший камінь спотикання між Єврокомісією і Європарламентом – це додаткові національні обмеження. Парламент проти них, бо навіщо тоді спільна європейська схема, якщо країни-члени зможуть будь-коли проігнорувати сертифікат і запровадити додаткові заходи. Парламент наполягає, якщо вже ухвалювати єдиний для усіх зелений сертифікат, то ніхто не повинен потім вимагати від власників цих документів відсиджувати тижні карантину після подорожей. Ще одна вимога – вплинути на вартість тестів. Більшість країн наразі вимагають оплачувати тестування самостійно, якщо поїздка не нагальна. У Бельгії, наприклад, такий тест коштує 50 євро. Країни-члени не мають права робити дискримінаційний поділ на вакцинованих і невакцинованих людей. Те ж саме стосується людей із негативним тестом, які одужують. Не має бути і дискримінації між багатими і небагатими людьми, тому тести повинні бути безкоштовними та доступними для всіх. У Єврокомісії нарікають, не мають аж такого впливу на уряди країн, як і на приватні фармкомпанії та ціну тестів. І закликають євродепутатів якомога швидше піти на компроміс. Якщо ми зможемо угодити усе на політичному рівні, технічне рішення буде готове вчасно. Якщо ж цього не зробити, ми ризикуємо отримати безліч несумісних національних рішень. А ще є загроза розповсюдження підроблених документів, а разом з цим і поширення вірусу та недовіри громадян. І поки в Брюсселі шукають компроміси, ряд країн уже пішли своїм шляхом у питанні коронаперепусток. Свої зразки сертифікатів для реєстрації щеплень уже розробили Естонія, Литва, Греція, Іспанія, Німеччина та Франція. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер».